трагічна річ, якою сьогодні хочу завершити це звернення. Сьогодні помер перший президент України Леонід Макарович Кравчук. Він був не просто політиком і навіть не просто історичною постаттю. Він був тією людиною, яка вміла знайти мудрі слова і сказати їх так, щоб почули всі українці. Вічна шана і пам'ять першому президенту Незалежної України. Вічна пам'ять усім, хто захищав Україну. Слава Україні! Слава Україні!